Як світові судові інстанції можуть покарати Росію, будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії юристка Богдана Огородник. Вітаю вас сьогодні. В першу чергу хочу вас запитати про Гаазький трибунал, тому що дуже багато розмов про Гаагу, про Міжнародний кримінальний суд. Що це за суд? Взагалі розкажіть. Чесно кажучи, варто починати спочатку, з далекого початку. Це закінчення Першої світової війни, 1919 рік. Саме в той момент на території цивілізованого світу, можна так сказати, вперше виникли розмови про створення міжнародних судів для військових злочинців, для злочинів проти людяності, проти геноциду щодо певних націй. З цього починалося все. Проте тоді не досягнули якогось консенсусу і багато було проти, не було спільного бачення, як воно має бути. І ця робота затягнулася на роки. І тільки в 98-му році, 1998-му, в Римі був прийнятий Римський статут, підписаний 120 країнами, яким було створено оцей от Міжнародний кримінальний суд. Тільки 40 країн слід відзначити, що ратифікували цей статут. Станом на липень 2002 року вже запрацював кримінальний суд. І навіть більше вам скажу, він зараз і розглядає одну із наших справ. Це щодо Іловайського котла. Проте зразу слід відзначити терміни. Наприклад, якби подали... Подача заяви – це була в 2015 році. І тільки в 2020 році закінчилося попереднє слухання, яким дійсно було визнано, що є прецеденти військових злочинів, що є злочини проти людяності. І тільки передали справу на слухання прокурору. Це 5 років просто вивчали питання, чи є дійсно в Україні військові злочини, здійснені Російською Федерацією, чи ні. Тобто це в часі може бути досить затягнуто. Друге питання, якби ми є однією з країн, які не ратифікували Римський статут. Мовляв, не було політичної згоди. Якби ж ми його ратифікували, ми б мали право вибирати прокурорів, ми б мали право виносити питання, які будуть розглядатися. І так само ми б мали право впливати на терміни розслідування. Зараз ми можемо ратифікувати, чи вже ні? Можемо. Можемо. Зараз навіть, я вам більше скажу, найбільш сприятливий для цього час. Але, знову ж таки, ми як країна-підписант Римського статуту, ми зверталися, ми маємо право звертатися до Міжнародного кримінального суду з питань розгляду певних там питань, наприклад, того самого Іловайська і військового вторгнення, яке відбувається на даний момент. Але слід відмітити, що якщо ми ратифікуємо, наші права тут не збільшаться в цих питаннях. В наступних питаннях, в яких ми будемо звертатися до Міжнародного кримінального суду, так, звісно. Але на даний час у нас є тільки обов'язки. Обов'язки надавати всі відомі нам матеріали, сприяти допомозі в зібранні доказів прокурорами Міжнародного кримінального суду, але не більше. Ви сказали, що після Першої світової війни от з'явилася така потреба в тому суді, але тільки в 98-му році з'явився цей Римський статут. Так. Між тим, всі дуже з історії знають про Нюрнберзький трибунал, і всі думають, і зараз порівнюють часто Гаазький суд з тим, який був в Нюрнберзі, де розглядалися злочини нацистської Німеччини. Чи пов'язані ті суди, чи вони подібні чимось? Ще одним поштовхом для створення цього Римського статуту і підписання його, це, в принципі, є два трибунали відомі в світі. Так, це дійсно Нюрнберзький і Токійський. Багато хто забуває саме про Токійський трибунал, хоча він був набагато жорстокіший по вироках. Якщо, наприклад, ми беремо Нюрнберзький трибунал, декілька осіб, якщо я не помиляюся, четверо були звільнені від відповідальності за військові злочини. Деяких було засуджено на 7, 15 років, 20, а деякі так дійсно були до смертної кари. Стосовно Токійського, він набагато жорстокіший. Найменша міра покарання – це 20 років, а тільки одну людину звільнено, це письменник-публіцист, і його визнано психічно хворим.
тому він був звільнений від кримінальної відповідальності. Багато хто покладає надію на так звані трибунали, але трибунал може бути створений на базі ООН. Наприклад, зверталася Малайзія і підтримала Україна створення трибуналу щодо збиття MH17. Проте Росія, як постійний член Радбезу ООН, наклала вето на створення трибуналу. Зараз, у зв'язку з тим, що Росія вийшла з Радбезу ООН, добровільно, так, дійсно, є можливість створення такого трибуналу. І зараз говорять про притягнення і Володимира Путіна, і Сергія Лаврова до відповідальності саме на трибуналі. Але не варто забувати про ще одну країну, яка є постійним членом Радбезу ООН, Китай, який все-таки має право вето. Тобто трибунал – це щось ситуативне, що трапляється, а суд – це те, що діє постійно там ще з 90-х років, правильно? Так. Зараз нинішня справа, одразу на третій день війни президент Зеленський звернувся до Гаазького суду і сказав, що от в найближчий час вимагаємо припинення війни з Росією і хочемо, аби справу розглядали вже от швиденько. І що дуже цікаво, що якщо от ця справа, про яку ви кажете, пов'язана з Іловайськом, і там з 15-го до 20-го року тільки оці підготовчі, так би мовити, процеси тривали, то тут досить швидко все розвивається. Для чого це нам? Тому от вже швидко має бути це засідання відбуватися. Я вам більше скажу. На даний момент Україна вже має проміжне рішення. В 17-му році ми звернулися в суд ООН, не в Міжнародний кримінальний суд, а в суд при Радбезі ООН, з позовом «Україна проти Росії». І протягом всього-всього періоду, протягом 5 років відбувається слухання. І 16 березня у нас є проміжне рішення, яким визнано агресію Росії стосовно України, і закликано негайно припинити вогонь. Плюс, великий плюс для нас, як для України, є приставка в цьому рішенні – геноцид. Що це може для нас дати? Це у разі припинення вогню, не у разі, а коли припиниться вогонь, коли закінчиться війна, ми на основі цих рішень можемо визнати геноцид українського народу та вимагати репарацій від країни-агресора, в даному випадку Російської Федерації. Тобто ми вже нині розуміємо, що рішення цього суду про припинення війни, тобто Росія не почне от зразу в наступний день, вона не почала зрештою це робити, виводити війська. Але це як на майбутнє крок, так, правильно, який дозволить нам згодом отримувати гроші за шкоду, завдану в Україні. Яким чином? Це теж якийсь спеціальний механізм? Так, тут напрацьовані механізми. Відповідно, після того, як ми виграємо суд, у нас закінчуються військові дії, відбувається оцінка тої шкоди, завданої безпосередньо країною-агресором, і вже також судом призначаються оці от репарації, які повинні бути Росією сплачені Україні і українському народу. А не може бути таке, що потім Росія скаже, ми не будемо платити? Я вам більше скажу, коли почалося починався розгляд стосовно Іловайського котла в Міжнародному кримінальному суді, Росія виступала як країна також підписант Римського статуту. І в 16-му році, як тільки анексію Криму визнали військовим вторгненням Росії, то Володимир Путін відкликав свій підпис під статутом римським. Тобто нічого не може гарантувати нам зараз припинення вогню і безпеку. І того, що теперішня влада Росії безпрецедентно буде виконувати рішення. Але якщо, наприклад, говорити про ті гроші, які є арештовані за кордоном, там ми бачимо десь тут мільйони чи навіть мільярди де-не-де доларів, ще щось таке, чи можуть ті гроші потім йти як репарації, якщо суд ООН визнає якусь певну суму шкоди? Тут, окрім суду ООН, ще треба також дивитися на законодавство кожної конкретної країни, яка арештувала ці кошти. Так, дійсно, це може бути стимулом для того, що в подальшому ці кошти будуть відшкодовані нам в якості репарацій для відбудови України і для відшкодування тої шкоди, яка російська армія завдала. Але це, знову ж таки, треба дивитися на законодавство кожної країни, і кожна країна
муситиме певні рішення приймати. Тобто це не так просто все. Зараз знаємо, що прокурор Гаазького суду приїхав в Україну і от досліджує докази і слідкує за тим, які дійсно злочини були вчинені на території України. Як це працює в принципі? Тобто це приїжджає прокурор в якості дійсно однієї людини, чи це приїжджає група людей? Вони як це відбувається? Це приїжджає група людей. Вони безпосередньо працюють на територіях, які найбільше були піддані воєнним діям. Це на даний момент, наскільки мені відомо, це Буча, Ірпінь, Гостомель і інші частини Київської, Чернігівської і Сумської області. Для чого це робиться? Для того, щоб зібрати максимальну кількість доказів. Наприклад, зараз відбувається процес, коли збираються навіть дані людей, які в подальшому можуть виступати свідками. Останній трибунал, який був взагалі в нас в історії, це Югославський трибунал, так званий, щодо подій в Югославії колишній. Під час цього трибуналу було заслухано 5 тисяч свідків. Тобто для цього треба зібрати свідків, для цього треба зібрати ті самі гільзи, зробити фотодокази, відеодокази. Це все буде оцінюватися далі для прийняття рішення. Тому, коли звертаються, я так розумію, до людей, так само, якщо є якісь докази, то надсилати їх на відповідні сторінки. Так. І у соціальних мережах людям не потрібно це ігнорувати. Якщо дійсно такі докази є, то одразу їх надсилати. Так, дійсно, це може бути в подальшому переломним моментом для прийняття рішення на користь України. 5 тисяч свідків. Скільки ж років тоді тривав той суд? Це дуже болюче питання для України, тому що, чесно, Югославський процес був одним з найдовших. Югославський трибунал тривав понад 20 років. Ще одним трибуналом також в 91-му році, він, правда, тривав протягом одного календарного року, це були питання щодо геноциду в Руанді. Але в основному це досить довгі і тривалі процеси. Тобто Україні треба бути готовим до довгих міжнародних правових процесів. Ми маємо проміжне рішення суду, правильно? Щоб говорити про ці репарації, нам потрібно мати остаточний вирок. Так. На даному етапі нам оце рішення поки що ні про що не свідчить, правда? На даному етапі світова спільнота на правовому рівні визнала факт агресії Російської Федерації стосовно щодо України. Про те, що немає визначення Росії винною у військових злочинах, злочинах проти людяності і геноциду, які відбуваються на даний період на території України. Це рішення може бути прийнято судом при ООН і також Міжнародним кримінальним судом, так званим Гаазьким трибуналом, як його в народі називають. Зараз на міжнародній арені у нас тільки от два цих шляхи для того, аби відновити справедливість. Чи є ще якісь можливості? Зараз варто попробувати все-таки створити ще один трибунал на базі Радбезу ООН, тому що Росія вийшла з Ради безпеки ООН, і в нас, в принципі, є можливість проштовхнути дане питання. І тоді вже це буде ще один славнозвісний трибунал стосовно Російської Федерації. Тобто в нас є три шляхи. У нас є безпосередньо постійно діючий суд при ООН, у нас є Міжнародний кримінальний суд і в нас є можливість трибуналу. Створення трибуналу, як ви вже зазначили, це може йти, тобто він може бути і проти Путіна, проти верхівки, правильно? Так. Якщо, наприклад, трибунал їх засуджує, що далі? Вони ж керівники країн. Тут дуже цікаве питання, тому що в нас при Міжнародному кримінальному суді є адвокат, який протягом 20 років здійснює захист військових злочинців. Це Олександр Кноп, його називають ще інакше як адвокат дияволів. І він подав досить цікаву ідею, тому що на рішення Міжнародного кримінального суду і інших кримінальних судів ми можемо чекати роками. Набагато легше нам буде досягнути питання притягнення, питання арешту Путіна і верхівки влади, а саме нам варто, як країні, звернутися з проханням про винесення постанови про арешт. Дане
питання може розглядатися протягом року. Так, дійсно, ми не можемо приїхати, ні міжнародний суд не може попасти на територію Росії і силоміць забрати Путіна, чи Лаврова, чи інших військових злочинців, які будуть визначені. Але у разі, якщо вони приїдуть в одну із 120 країн підписантів Римського статуту, ця країна має негайно їх заарештувати і передати під трибунал. Тобто це за таким самим принципом, як подають в міжнародний розшук так, якихось так. певних артистів, що дуже тішить, і тепер вони не можуть виїхати за кордон, бо так. якщо вони виїдуть, то їх зловлять. Ну дійсно, це в принципі нічого там ролі ніякої для них не відіграє, так, але ну погодьтеся, вести справи з країною, де верхівка правляча визнана злочинцями проти людства, ну небагато країн і небагато бізнесів захочуть вести з ними справу. Ще, що дуже цікаво, ви сказали, що навіть, так би мовити, адвокат, якого кличуть адвокатом диявола, планує, як позбутися Путіна і як його десь дійсно, одному. Ну, це для мене була також відкриттям, тому що адвокати, вони такі, ми маємо захищати, ми маємо відстоювати позицію там захисту, а тут адвокат сам підказує шляхи, якими можна притягнути військових злочинців до відповідальності. Ви вже сказали, що от як там Югославія 20 років, і що Україні треба готуватися до довгих судових процесів, але все-таки я перепитаю, тому що між тим, як ми подали позов, і між оцим проміжним рішенням, ну минуло 16 днів, мені здається. Якщо так швидко це відбувається, можливо, Україна все-таки має шанс на цей швидкий розгляд? Я вас тут поправлю і, напевно, трошки розчарую, тому що оце от проміжне рішення, яке в нас є, воно є на базі судового позову ще 17-го року. Просто це проміжне рішення, воно було прийняте для того, аби ще один із способів зупинити агресію. Хоча ми бачимо, що воно не дало ніякого позитиву в теперішній ситуації. Тобто сподіватися на швидке вирішення однозначно не можна. Проте, знову ж таки, вертаючись до історії, той самий Нюрнберзький процес, він тривав протягом одного року. Токійський процес, він тривав протягом двох років. Ну, тобто, в таких от прецедентних випадках ми можемо все-таки надіятися на те, що це будуть доволі швидкі процеси. І що досить швидко Путіна і все його оточення і інших воєнних злочинців, як я вже казала, якомога швидше арештують. І все, що вони зможуть бачити, це стіни своїх камер. І сподіваємося, що це буде дуже-дуже швидко. Я також на це дуже надію. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами. Разом зі мною у студії була Богдана Огородник, юристка. Залишайтеся разом з 12-м каналом. Все буде Україна.